Жителі Тернопільщини до 15 квітня повинні отримати листи із зразками декларацій та заяв на оформлення субсидії. Документи необхідно заповнити та відправити на зворотню адресу. Краянам, які уже користуються субсидіями, повторно звертатися не потрібно. Призначатимуть субсидію на 12 місяців. Усі майнові обмеження скасовані. Братимуть до уваги лише доходи за попередній рік. Субсидія – це є різниця між обов'язковою платою сім'ї і платою за комунальні послуги в межах соціальних норм споживання. Соціальні норми споживання в неопалюваний період значно менші, ніж в опалюваний період. Тому що використання газу, теплової енергії, газу скорочується, тому що тільки в літній період використовується газ для приготування їжі та газової колонки чи водонагрівача. І відповідно соціальні норми субсидії є малі. І обов'язкова плата, яка незмінна, вона є незмінна, вона є у відсотках до доходу сім'ї, і вона є що в літній період, що зимовий період, вона незмінна. Субсидія буде призначатися, якщо в літній період, якщо плата за комунальні послуги в межах норм споживання, соціальних норм споживання будуть перевищувати обов'язкову плату. Це значно менша субсидія, ніж в опалювальний період. Субсидія буде нараховуватися щомісячно.